Шлях на Голгофу важким був для нього. Хрест його тіло гнув до землі, страждав заради людства усього. По тілу стікали краплі крові. Терновий вінок розривав його тіло, навколо натовп обличчя плював. Від ударів і ран плоть у нього боліла. А він мовчав і лиш важко зітхав. Спотикався і падав на пильній дорозі, удари вояків збивали його з ніг. Втумить підтримку він мав тільки в Бозі. Від спеки і болю він сильно знеміг. Його добивали серця затверділі, що кричали йому: «О царю, спасись!» Вони завдавали нові рани на тілі, кров'ю на обличчі, синці налились. Його очі відкриті, повні любові, дивились на тих, хто його зневажав. Вони хотіли лише його крові, крові того, хто їм надію давав. Весь побитий в рубцях, він робив важкі кроки, останні кроки на грішній землі. Людству дав важливі уроки і всім нам простягнув свої руки святі. Його погляд у світле, прекрасне, гарніше не може залишити байдужими нас. Про одне лиш жалкую, що не покаявся раніше. Він вмер за мене і цим мене спас».